Good morning. Ти так чудово виглядаєш, Швілер, ти наче мастер Йода. Ну, мені виправдань нема світить тобі в око. Фонариком. Так а я і не свічу. Що, будемо їсти чи що? Ага, чи поспиш ще трошечки? Ой, хтось брудний вже. Ну, добре, да? Будемо трохи спадки. Давай тоді зробимо занавіс.